Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Перші зимові старти наших легкоатлетів. Підсумки виступів біатлоністок нашої області на змаганнях 5-го етапу розіграшу Кубка світу. Перемоги баскетболістів СумДУ і волейболістів ШВСМ СумДУ над лідерами вищої ліги. Майбутній семінар з кросфіту, який в Сумах проведе зірка українського і світового бодібілдингу. Поразка футзалістів Сумського державного університету від Одеського МКВ у матчі першості України в першій лізі і запекла боротьба у матчах чергових турів зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. От про що, і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.Рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Двоє наших земляків відзначилися на різдвяних стартах легкоатлетів в столичному манежі школи вищої спортивної майстерності. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина святкувала перемогу у бігу на 60 метрів з бар'єрами з результатом 8,8 секунди, підтвердивши норматив для участі в зимовому чемпіонаті світу, а у гладкому короткому спринті фінішувала другою 7,51, програвши 13 секунди призерці Олімпійських ігор в Лондоні у естафеті киянці Христині Стуй. Рекордсмен України серед юніорів зі стрибків жердиною шосткінець Владислав Малихін з першої спроби підкорив 5,60, що гарантувало йому перемогу, а от на 5 метрів 72 сантиметри стрибав тричі і рекордну висоту для юніорів України в манежах підкорити не зміг. Відкритий зимовий чемпіонат Сумщини з легкої атлетики відбувся на початку поточного тижня. Змушений констатувати, що рівень організації і проведення змагань на доріжці, яку попри усі обіцянки так і не встигли реанімувати до нового року, м'яко кажучи, бажає бути значно кращим. А отже, новообраному президенту Федерації легкої атлетики Сумщини Юрію Бові з його новою командою є над чим працювати. Тим не менш, відзначу результати переможців і призерів серед наших земляків, які принаймні заслуговують на увагу. Фінал короткого спринту у жінок не подарував нового прізвища з яскравим результатом. Анастасія Осокіна з Дніпропетровської області виявилася єдиною, кому вдалося розміняти 8 секунд 7,84. На другому і третьому місцях сумчанки Анастасія Шишняк, у якої 8.06, і Ганна Цибульник. Вона програла срібній призерці лічені 4 секунди. У цьому ж виді програми дворазовий зимовий чемпіон України студент СумДУ Володимир Супрун за відсутності одного з лідерів українського короткого спринту, запоріжанина Данила Курти, розбирався з двома іншими представниками цієї області. З результатом 6.85 він святкував перемогу, залишивши другим і третім Романа Кравцова 6.93 і Володимира Павленка 6.96. Бронзова призерка Олімпіади в Лондоні у естафеті 4 етапи по 100 метрів луганчанка Єлизавета Бризгіна і чемпіонка Європи серед молоді 2017 року, її молодша сестра Анастасія, були головними фаворитками фінальних забігів на 400 метрів. Єлизавета впевнено лідирувала практично до заключного віража, а потім передстартова епатажність з неймовірними криками на весь манеж раптово обернулася неспроможністю боротися з молодшою сестрою, яка і стала переможницею у цьому виді програми з результатом 55,58. Дарина Ставнича з Дніпропетровщини друга 56,35, а замкнула трійку призерів охтирчанка Євгенія Мучарова з вельми посереднім результатом 1 хвилина і 13 секунди. У найсильнішому забігові чоловіків на цій же дистанції очікувалася цікава боротьба між студентом СумДУ Віталієм Бутримом, ще одним студентом Держуніверситету Олексієм Позняковим, який представляє Донеччину, і сумчанином Ярославом Демченком, який лише перший рік виступає у юніорській групі. Перемога прогнозовано дісталася Бутриму 47,67, Позняков другий 48,32, відчувши гаряче дихання Демченка у потилицю. Той на 0,7 секунди покращив особистий рекорд у змаганнях під дахом – 48,92. Наступного дня на 200-метрівці за відсутності чемпіона Сумщини у короткому спринті Володимира Супруна перемогу святкував Олексій Позняков – 22,23. Ярослав Демченко зі срібною нагородою 22,61, а замкнув трійку призерів чемпіон України у бігу на 400 метрів з бар'єрами 2016 року волинянин Анатолій Синянський 22,80. Ще один наш земляк, а нині волинянин, студент СумДУ Євген Гуцул,
який другий рік поспіль опановує дистанцію 800 метрів, зі старту і до самісінького фінішу змагався, образно кажучи, зі стрілкою секундоміру. Його перевага над конкурентами була більш ніж відчутною. З результатом 1 хвилина 51,14 секунди він на 5 з гаком секунд випередив студента СУМ-ДПУ імені Макаренка Костянтина Ожійова і на майже 7 секунд свого товариша по команді Волинської області Назарія Жилинського. На дистанції 3000 метрів серед чоловіків лідером зі старту і практично до позначки 2,5 кілометри був Євген Кузнєцов з Дніпропетровської області. Здавалося, студент педуніверситету, чемпіон України серед молоді з марафонського бігу Віталій Івах, який тримався другим і для якого 3000 метрів – це справжній спринт, не знайде внутрішніх резервів наздогнати лідера. Аж от його потужне прискорення за два кола увінчалося успіхом, і на заключний 200-метровий відрізок він побіг лідером забігу. Розміняти 9 хвилин йому не вдалося, 9.07.75, а от у срібного призера він виграв майже 9 секунд. У спортивній ходьбі на 5000 метрів серед чоловіків, серед учасників глядачі не побачили Ігоря Главана, якого з участю у змаганнях з 22 грудня минулого року загальмував Національний антидопінговий центр. Тож головним претендентом на перемогу вважався студент педагогічного університету Олег Свистун, який очолив захід і з кожним колом лише збільшив свою перевагу над учасником двох олімпіад Олексієм Шелестом Сумського району і студентом СУМДУ Антоном Радьком. Результат чемпіона Сумщини – 20 хвилин 56,16 секунди. Шелест – другий, відставши від нього на 15 секунд, а Радько замкнув трійку призерів – 21,49,72 секунди. Не знайшлося конкурентів сумчанину Ігорю Мусієнку у секторі для штовхання ядра. Щоправда, результатом 17 метрів 60 сантиметрів він нікого не здивував, втім це лише перші змагання у зимовому сезоні для віце-чемпіона республіки, який наприкінці січня готується значно додати на командному чемпіонаті України. Кращі досягнення наших біатлоністок на змаганнях 5-го етапу розіграшу Кубка світу у німецькому Рупольдингу, 4-те і 5-те місця у індивідуальній гонці олімпійських чемпіонок Сочі в естафеті, студентки Держуніверситету Юлії Джими і сумчанки Валентини Симиренко. У естафетній гонці українки у провалі лише 11-й результат, а у мас-старті квартет біатлоністок України втопився до другої двадцятки. Вікторія Симиренко – 10-та, уродженка Суми Анастасія Міркушина – 12-та, слідом за нею Валентина Симиренко і на 18-й позиції підсумкового протоколу Юлія Джима. Вже 18 січня у італійському Анхольці Антерсельві починаються змагання останнього передолімпійського етапу розіграшу Кубка світу у програмі «Спринт», «Персьют» і мас-старти. Четвертий тур першості України з волейболу звів у очному протистоянні лідера вищого дивізіону Луцького «Олюртранса» і його найближчого переслідувача сумського ШВСМ «СумДУ». Команда Володимира Бабкова і Дениса Зуя почала матч з лучанами не кращим чином, весь час надолужуючи втрачене за рахунок власних помилок. До критичного моменту стартового сету, за яким починається тайбрейк, господарям майданчика вдалося таки зрівняти шанси на успіх, а потім і дотиснути суперника 26-24. Дві наступні партії засвідчили нездатність гравців «Олюртранса» вгамовувати свої емоції, а відтак перемоги за сумчанами на 19 і 17 очок. За схожим сценарієм розгорталися події у недільному матчі ШВСМ «СумДУ» проти львівської «Булави». Вдарила вона, образно кажучи, саме по львів'янах, які, набравши у першому сеті 22 очки, у другому капітулювали за рахунку 25-18, а у третій партії дорахували лише до 13 очок. Тож, з 22 очками після 8 матчів ШВСМ «СумДУ» на чолі турнірної таблиці вищої ліги за кращими додатковими показниками, випереджаючи Зміївського «Енергетика», «Олюртранс» третій з 20 очками при цьому зіграв на матч більше пари лідерів. Дві зустрічі наступного 5-го туру сумчани зіграють в Києві 17 і 18 лютого. Суперником ШВСМ «СумДУ» будуть студенти Національного університету фізичного виховання і спорту України, одноосібний аутсайдер вищої ліги та її середняк «Спартак» зі Сваляви.
50-50. Саме такий підсумок домашніх матчів баскетболістів Сумдиу з лідером групи 1 вищої ліги Ніко Баскет з дюшор номер 4 МВУВК з Миколаєва. У п'ятничному матчі поразка 65-84 без жодної виграної чверті. От суботній повторний поєдинок завершився з точністю до навпаки 89-70 на користь політехніків. З 22 очками після 14 зіграних матчів команда Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова піднялася на другий рядок турнірної таблиці, поступаючись 5 очками миколаївцям і на очко випереджаючи золотий вік Кропивницького, у якого 2 матчі у запасі. Колишній гравець, згодом асистент головного тренера баскетбольного клубу «Суми Хімпром» Віталій Черній, який пізніше керував національною збірною України, баскетбольним клубом «Київ» і київським будівельником, до новорічних і різдвяних свят одержав приємний подарунок. Арбітражний суд Міжнародної федерації баскетболу ФІБА зобов'язав керівництво столичного будівельника виплатити Чернію 30 тисяч доларів зарплатного боргу за березень-липень 2015 року. Крім того, компенсувати 6 тисяч доларів судових витрат. Нагадаю, у 2016 році Віталій Черній очолював грузинський Сухумі, а зараз 46-річний фахівець працює асистентом головного тренера литовського Літка Беліса. Хокеїстки сумчанки вдало зіграли матчі другого туру чемпіонату України з індор-хокею, який відбувся в Борисполі. З рахунком 9-0 команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої розгромила землячок з обласної ДЮ США. 11-1 переграла збірну Полтави, 14-2 сумське «Динамо», знищила 18-1 господарок туру бориспільчанок з «Колоса» і наостанок виграла 8-1 у «Динамо» сумчанки. 40 очками після 2 турів сумчанка очолює турнірну таблицю, на 8 очок випереджаючи «Динамо» сумчанку і на 15 – збірну Полтави. Останні неділі січня Федерація фітнесу, бодіфітнесу і бодібілдингу Сумської області на базі клубу «Майстер Джим» проведе семінар для тренерів і тих, хто самотужки опановує секрети кросфіт. У програмі навчального курсу «Базові основи кросфіт», основні вправи і техніка їх виконання, виявлення і виправлення помилок, рекомендації щодо включення окремих вправ до їх набору у вашому тренінгу, а також рекомендації щодо формування плану тренування для клієнта будь-якого рівня підготовки. Для тих, хто не обізнаний у тому, що таке кросфіт, скажу, що це система фізичної підготовки, заснована майже 20 років тому Грегом Гласманом і його дружиною Лорен Джинай. Ця система включає елементи інтервальних тренувань високої інтенсивності різних видів спорту. Це і система фізичних вправ, і водночас вид спорту. До речі, семінар, про який я повідомив, відбудеться у новій спеціалізованій спортивній залі для кросфіт у клубі «Майстер Джим», що на Охтирській, 18, і почнеться о 14 годині. Умови участі у семінарі повідомить президент Федерації фітнесу, бодіфітнесу і бодібілдингу Сумщини майстер спорту Сергій Танчик за телефоном 066-236-6440. Ну а тепер про своєрідну родзинку. Проведе цей семінар справжня мегазірка українського бодібілдингу і фітнесу, заслужений майстер спорту, триразова чемпіонка і восьмиразова призерка чемпіонатів світу з бодібілдингу і фітнесу, дворазова переможниця найпрестижніших турнірів бодібілдерів «Арнольд Класік» у Іспанії та Сполучених Штатах, крім того, автор курсу «Основи харчування для атлетів» і, між іншим, неймовірно чарівна жінка Оксана Оробець. Не помолюся, сказавши, що контактний телефон вже нагрівся від численних дзвінків майбутніх учасників семінару з CrossFit. І нагадаю, що зустріч з Оксаною Робець відбудеться у неділю, 28 січня, о 14 годині в новій залі для CrossFit у клубі «Майстер Джим» на Охтирській, 18. Футзалісти Сумського державного університету у домашньому матчі 6-го туру першості України серед команд першої ліги приймали одноосібного аутсайдера групи «Схід» – одеського МКВ. Втім, статус останнього був не такий вже і міцний. Від політехніків команду з Південної Пальміри відділяли 3 очки. Практично весь перший тайм суперники вели розвідку, час від часу створюючи небезпечні моменти перед воротами один одного. До голу справа не доходила, хоча ближче до нього були одесити. А рахунок відкрили господарі. На 17-й хвилині Сергій Бабинін хитромудрим чином скоригував напрямок польоту м'яча після потужного удару здалеку свого кіпера Микити Сітнера. Але перша половина матчу завершилася голом у роздягальню сумчанам. На 20-й хвилині рахунок зрівняв Володимир Опарівський, зупинившись там, де треба, під час розіграшу стандарту.
Другий тайм Одеса почала цілою хвилею гострих атак і небезпечних ударів по воротах політехніків. 7 хвилин ті тримали захист, а потім у складі МКВ знайшовся гравець, який цей захист розхитав. Япарама Колінс за хвилину двічі відзначився невідпорними ударами. Спочатку замкнув простріл вздовж воріт після розіграшу кутового, а за кілька десятків секунд, поки суперники не оговталися, потужним ударом з вельми гострого кута завершив фланговий прохід до ворот Сітнера 3-1. Схоже на те, гості повірили у те, що справу зроблено, трішечки розслабилися, за що були покарані Романом Прощенком, який на 29-й хвилині завершив швидку контратаку своєї команди голом, що реанімував інтригу у матчі. Але не більше. Останні хвилини політехніки грають 5 польовими, підключаючи до масованих атак Микиту Сітнера, але одесити лягли кістками, але зберегли свої ворота недоторканими. Отже, 3-2 на користь одеського МКВ, який з 6 очками після тих же 6 матчів поступається футзалістам Державного університету лише за гіршими додатковими показниками. Друга футзальна ліга України. Цими днями відбулися матчі 3-го туру в 3-й групі, де Сумщину представляє одразу квартет команд. Технологія не залишила бодай жодного шансу «Фудцентр», вигравши 5-1, а наступного дня, 12 січня, свою першу вельми результативну перемогу здобув екс-лідер чемпіонату Сумщини «Лекс ВСК», перегравши «Нікмас» 14-5. Тож після 3 турів одноосібним лідером групи 3 другого футзального дивізіону України з 9 очками стала «Технологія». 3 очками їй поступається «Фудцентр», від якого настільки ж відстає «Лекс ВСК». Кількома днями пізніше цей же квартет команд зіграв матчі 9-го туру зимового чемпіонату Сумщини. Результати цих зустрічей виявилися доволі несподіваними і призвели до чергової зміни лідера турнірної таблиці Суперліги. Технологія у центральному матчі туру зустрічалася з «Лекс ВСК». Останньому конче необхідно було на переможному драйві після розгромної перемоги над «Нікмас» поскупти чуб лідеру, який після попереднього туру посунув прокурорів з першої сходинки турнірної таблиці. Команда Валерія Карацюби повела у рахунку на 14-й хвилині, коли Андрій Анцибор вдало зіграв на випередження на п'ятачку перед воротами Антона Гуменюка. За 7 хвилин по тому Максим Гаврась з гострого кута поцілив у рамку воріт технології, вдало завершивши швидку контратаку «Лекс ВСК». З таким рахунком команди пішли на перерву, а після неї Гаврась оформив дубль, ефектно перехрестивши захист технологів і звівши на нівець усі зусилля Олександра Костюченка, який став у рамку воріт з початку другого тайму. Що, все? Відіграти 3 м'ячі у матчі з такою командою для технології слабо? А виявляється, ні. На 35-й Андрій Бурдюх дарує команді надію, ефектно замкнувши останню передачу під час атаки 3 гравцями. На 41-й Євген Петраков, опинившись саме там, де треба, результативно завершив зусилля товаришів по команді, які 5 польовими разом з Костюченком штурмували ворота «Лекс ВСК». До мрії один крок. Одразу після цього суперники мали можливість збільшити свою перевагу, але 100% моменти перед воротами так і не набрали критичної маси. А на 45-й Бурдюх оформив дубль, підсумувавши невідпорним ударом зусилля своєї команди 3-3. «Лекс ВСК» втратив, здавалося, вже здобуту перемогу. Технологія, мов «Фенікс», постала з небуття, видряпавши максимум з того мінімуму, який їй загрожував. «Динамо», яке у попередньому турі відібрало очки у «Лекс ВСК» на поєдинок проти «Роменського рятувальника», вийшло вкрай обмеженим складом. 5 польових і голкіпер. Суперник силовиків мав удвічі більший потенціал виконавців, тож, аби врівноважити шанси на майданчику, «Динамо» одразу ж почало грати 5 польовими. Помилка у одній з перших атак, і голкіпер роменчан Юрій Козаченко соло зі своєї половини майданчика відкрив рахунок у матчі. Такий початок явно деморалізував динамівців, і у подальшому рахунок на користь рятувальника збільшувався, мов потужність цунамі на шляху до берега. 8, 18 і 19 хвилини стали бенефісом Олександра Ткача. Забивав той як з гри, так і карав динамівців за помилки у атаках 5 польовими. Під завісу першої половини зустрічі у складі рятувальника відзначилися Володимир Чухненко і Олександр Колесник. Голи вони оформили різні, але і перший, і другий скористалися помилками суперників, які забували про захист власних воріт під час атак у чисельній більшості.
Схоже на те, пропустивши 6 сухих м'ячів, динамівці мобілізувалися і половини другого тайму не лише чинили гідний спротив, а й реально претендували на скорочення різниці в рахунку. Гол престижу силовики оформили на 39-й, коли Андрій Логвінов результативно завершив вихід до роменського кіпера, який після перерви замінив Юрія Козаченка. Втім, переможну для роменчан крапку у матчі на 44-й хвилині поставив Дмитро Божко. 7-1 на користь рятувальника, який зміцнив свою четверту і динамівську сьому позицію в турнірній таблиці. Доля разом з технологією і Лекс ВСК подарували шанс «Фудцентр», який його не прогавив. Перемога команди Олега Хавренка над Сумихімпромом СДПУ з рахунком 6-2 вивела її на першу сходинку турнірної таблиці Суперліги. Що ж до адвокатського дербі, то матч першої і другої команди «ЛС Груп» запланований на 17 січня. Найцікавішим поєдинком 10-го туру чемпіонату стане безумовно матч «Технологія-рятувальник». Для останнього це шанс пробитися до чільної трійки, але це стане можливим лише за умови, коли одноосібний аутсайдер не створить сенсації у матчі проти «Лекс ВСК». Не менш безкомпромісним має бути зустріч сусідів по 5-й і 6-й сходинках турнірної таблиці, а «Фудцентр», схоже на те, пролонгує своє одноосібне лідерство, зустрічаючись з «Динамо». Лідер вищої ліги Суми Обленерго у центральному матчі 9-го туру змушений був поступитися сервіс «Люкс 1-2», втім свого лідерства в турнірній таблиці не втратив. «Сагаситас» результативно переграв «Сержа» 8-2. «Насос Енергомаш» не менш впевнено 7-2 здолав спротив «Нікмас», а «Компсервіс Сумдиу-2» забив у ворота «Інтернешнл» 9 м'ячів, пропустивши від нього лише 5. Як на мене, то у 10-му турі буде два рівних за своїм турнірним значенням матчів. «Насос Енергомаш» – «Сервіс Люкс» і «Сагаситас» – «Нікмас». Лідер не має права на помилку у зустрічі з «Компсервісом ДУ-2», а «Серж» спробує здивувати у матчі зі своїм сусідом згори «Інтернешнл». Матчі 8-го туру у першій лізі подарували 3 розгроми. КПР «Альянс» з різницею у 10 м'ячів 12-2 переграв дублерів технологій. Легенда перетворила на попіл недригалівського «Олімпіка» ВПУ 6-1, а «Юнітас» забив «Снау» 4 м'ячі, пропустивши від нього лише один раз. Тепер і «Спартак» записав до свого активу технічну перемогу над авантюристами з Федерації футболу Сумщини, які до завершення чемпіонату на майданчик вже не вийдуть. У одноосібного лідера у матчі наступного 9-го туру буде достойний суперник КПР «Альянс», з яким розслабитися аж ніяк не вийде. Значно легше завдання буде у «Спартака». Він зустрінеться зі студентами «Снау» і «Юнітаса». Він зіграє проти «Олімпіка» ВПУ. Дублери технології збільшать турнірний актив 3 очками після технічної перемоги над командою Федерації футболу Сумщини, але вище 5-го місця не піднімуться. Все доволі прогнозовано і вельми результативно. Це я про матчі 8-го туру у другій лізі команд Асоціації футзалу Сумщини. «Бонвояж» переграв 6-1 студентів медінституту. «Граном» декласував «Альянса» 8-2. «Хулсіті» з рахунком 4-2 переграв «Арсенала», а «Оріон» позбавив чистолюбних сподівань «Оліпіка» з рахунком 4-1. У порівнянні з попереднім туром все лишилося без змін, хіба що переможці збільшили свій турнірний актив. Лідер на 5 очок випереджає свого найближчого переслідувача, і навіть якщо теоретично втратить очки у матчі 9-го туру проти «Бонвояж», лідером так і залишиться. «Оріон» і «Хул Сіті» зустрінуться відповідно з «Мединсом» і «Олімпіком», а відтак не мають помилитися, аби зберегти свій проміжний статус-кво. Саме чільний квартет команд другої ліги у суботу 13 січня розіграв комплект нагород турніру «Смачна кава кап». «Бонвояж» у першому напівфіналі з мінімальною різницею рахунку 2-1 здолав спротив «Хул Сіті», а другим фіналістом став «Граном», який після обміну голами з «Оріоном» виграв 3-1 серію пенальті. Він же став володарем головного призу, здобувши перемогу у фіналі над «Бонвояж» з рахунком 2-1.
Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину січня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, цікавтеся ним, займайтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях, завжди і у всьому. Бувайте!